Майстриня Надія Вакуленко у своєму житті керується девізом: якщо працювати, то творчо, а якщо не творчо, то навіщо? Ці сукні, сорочки, рушники, блузи насправді вражають майстерністю. Цікаво, що сама майстриня родом із Хмельниччини, а на Полтавщину приїхала, бо вичитала в газеті об'яву про місцевий художній ліцей. Світ вишивки настільки полонив, що з кінця 70-х вона працює саме тут і розвиває саме решетилівські традиції і техніки. З того часу, був десь 79-й рік, і по цей день я займаюся тільки вишивкою, і просто в житті не уявляю взагалі, чим я б могла другим займатися. Це от дійсно те моє, що дано мені Богом. Пані Надія переконана, вишивка є оберегом, тому до своєї роботи підходить не тільки професійно, а й духовно. Любов до традицій та свою майстерність пані Надія передає наступним поколінням. Працює майстром виробничого навчання Решетилівського художнього професійного ліцею. Від матері захоплення ремеслами перейняли донька та син. Якщо син все ж таки більше захоплюється різьбленням по дереву, на виставці представили і його роботи, то донька стала килимаркою. Займаюся з дуже раннього віку, тому що, якщо творча родина, тоді допомагаю щодня і щоразу. Займаюся десь, з класу 7-8. Надихає природа, надихають люди, друзі, тварини. У мене просто двоє котів вдома, тому надиха моя дитина є. Полтавська вишивка найцінніша в Україні, тому що має найбільше технік, твердять фахівці. Якщо, скажімо, на Західній Україні їх близько 20, то у нас 180. І всіма ними досконало володіє пані Надія. Деякі блузки з маркізету – справжні шедеври, в які вкладено набагато більше копіткої праці, ніж, скажімо, у десятки сорочок. Магія фактур, кольорів і таємниці технік до уваги полтавського глядача у музеї Панаса Мирного аж до 6 квітня.